Давайте ще поговоримо про ось це. Артиклі «ел» і «ін». Що це таке? Тобто неозначні артиклі, вони виступають в двох родах. Вони виступають в роді чоловічому, маскулян, і жіночому, фемінін. І «ел» – це чоловічий рід, «ін» – жіночий. Ми їх можемо перекласти як якийсь певний, так? Тобто конкретний. «On va dans une cafeteria» – ми йдемо до якоїсь кав'ярні. Так? «El monsieur est venu» – прийшов якийсь чоловік. Так ми це перекладаємо. І цю форму має теж числівник «один-одна». Тобто це якийсь певний або «один-одна». Наприклад, «un café, s'il vous plaît» – одну каву, будь ласка. «Un café, s'il vous plaît» – одну. «Un» – це означає «одну». В множині для чоловічого жіночого роду ми будемо вживати прийменник «de», тобто артикль «de». Тобто «des amis» – це чоловічий рід множина, «de vacances» – це жіночий рід множина. Тобто і так, і так. «Tu as des amis à Paris?» – ти маєш якихось знайомих в Парижі. Бачите, як ми це перекладемо. І дивіться, деякі іменники, так само як в польській мові, так, можуть виступати в чоловічому і жіночому роді. Тобто як? «Un ami», «un ami», тобто «приятель», «приятелька». «Un ami» – це «приятель», «un ami» – це «приятелька». «Un étudiant», «un étudiante», «студент», «студентка». Крім цього артикля в родзаю жіночому, роді жіночому, зміниться так само закінчення іменника і з'являється зазвичай «е», завдяки якому ми вимовляємо останню не вимагану в роді чоловічому приголосу. Наприклад, «étudiant», «étudiante». Тобто з'являється, бачите, ось це «е». Множина твориться іменників, якщо ми будемо додавати до іменника «с». «Un café» – це одна кава, «de café» – це дві, бачите, «с» з'явилося. «Un ami» – це один друг, і «des amis». І ось тут маємо ще одну з важливіших засад вимови французької мови – це поєднання останньої приголосної і першої голосної, які належать до однієї ритмічної групи. Наприклад, «un ami», «un étudiant», «des amis», «vous êtes», «nous allons». Бачите, те, що я казала, коли ми вчилися читати, ми поєднуємо, коли далі йде голосна і приголосна, «un ami». Ми могли прочитати «un ami», ми будемо читати «un ami», «un étudiant», тобто ми з'єднуємо «des amis», «vous êtes», «nous allons». Ми могли прочитати як «nous allons», але ми ось «с» поєднали з «ай», вийшло «nous allons». Ось так.